хотів залом поїздити по всій славній Україні і працював. Так що всі запрошують свої концерти, де б я не працював. Дуже вам вдячний. Я ще... Так що... Я вибачаюсь, у нас дуже мало часу, я переб'ю на секунду виступ Олександра. Справа в тому, що журі чекає на ваші заявки, ваші відривні талони з номерами на міст глядацьких симпатій. Вони ще не поступають. Тому прошу оперативно це зробити, передати все в журі, і ми встигнемо це зробити своєчасно. Вибачаюся. Ну як так? Нормально? Ну я вам зараз трошки. Є бажання потанцювати? Є!